Щодня у Львові евакуйовують в середньому 12 автівок, які створюють перешкоди для руху транспорту або пішоходів. На водія неправильно припаркованого авто накладають штраф 680 гривень. А також перед тим, як авто забере евакуатор, складають акт. Посвідка, як правило, піднімається майже всі машини. Ми веземо її на штрафну площадку, яка дорогиться за адресом тролейбусна 1. І там люди пізніше приїжджають, оплачують штрафи і забирають їх. Люди можуть подзвонити в поліцію, їм скажуть, що машина евакуйована, що вони переживали, де ділась машина. Щоб повернути авто, водій має сплатити мінімум 2234 гривні або ж 3200 гривень максимум. Усе залежить від ваги автомобіля. Також кожна доба стоянки на спеціальному майданчику обійдеться у 120 гривень. У випадку того, якщо водій приходить до моменту підняття автомобіля, він оплачує просто штраф на протязі 10 банківських днів половину суми. Хлопці якісь такі пошкодували, видно, старого. Наразі у місті є два майданчики для евакуйованих авто – на вулиці Конюшині та тролейбусній. Зараз використовують здебільшого майданчик на тролейбусній. Транспортування авто туди забирає близько 2 годин. У нас зараз є 3 евакуатори в місті. Евакуація відбувається на вулицю Тролейбусна 1. Статистика орієнтовно 12 автомобілей десь в день, 360 в місяць. Дуже довгий час йде на транспортування транспортного засобу. Забирає багато часу, тобто корки в нас і так далі. Тобто було б більше ефективності від самої роботи, якби сам арешт майданчик знаходився поближче. Аби скоротити час транспортування евакуйованих машин, такий майданчик планують облаштувати поблизу центру міста. Зараз триває підготовка території на вулиці Кривоноса. Ольга Дейнека, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.